Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати бісквітний рулет з цікавою начинкою. До миски кухонного комбайну виливаю 5 яєць. Одразу висипаю цукор і ванільний цукор. І починаю усе збивати спочатку на невеликих обертах пару хвилин. А потім вмикаю комбайн на всю потужність. Збиваю яйця з цукром до такого стану, щоб вони збільшилися в об'ємі в 3 рази і посвітлішали. Якщо ви збили до такого стану, то саме зараз час додати борошно. Додаю до борошна розпушувач і перемішую їх. Борошно для бісквітного рулета обов'язково повинно бути просіяне. Висипаю першу порцію борошна до яєчно-цукрової суміші і обережно перемішую лопаткою. Коли борошно з'єдналося з яєчною сумішю, то висипаю іншу порцію і також її перемішую, щоб не було грудочок. Ретельно все перемішую і відставляю бісквіт у бік. На деко стелю пергаментний папір. Бажано, щоб він був з силіконізованим покриттям. Викладаю усе тісто на підготовлене деко. Розподіляю його легкими рухами по всьому деко, так щоб товщина була однакова по всій площі, як всередині, так і у країв. Це надасть змогу бісквіту гарно і однаково пропіктися. Бісквіт обов'язково ставлю в розігріту духову шафу, температура 190 градусів на 10-12 хвилин. Поки випікається бісквіт, я підготую начинку для рулету. 400 г сиру перебиваю блендером. Треба, щоб сир став більш однорідної консистенції. До сиру виливаю пів банки вареного згущеного молока. І знову все ретельно перебиваю блендером до однорідного стану. Знімаю пергамент, на якому випікався бісквіт. Якщо у вас пергамент погано відділяється, то його можна змочити водою. Готовий бісквітний корж скручую у рулет і залишаю бісквіт охолонути. Коли корж охолонув, наношу на нього начинку і розрівнюю її рівномірно по всьому бісквітному коржу. Скручую корж у рулет і даю йому так полежати 10-15 хвилин. Готовий бісквітний рулет викладаю на тарілку, на якій я його буду подавати. Підрізаю у бісквіти на рівні краї. Присипаю рулет зверху цукровою пудрою і прикрашаю. Ароматна ніжна випічка готова. Можна ласувати. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!